Минула зима стала одним із найважчих випробувань за всю історію незалежної України. Ми пережили численні блекаути. Ось ця світлина мені дуже сподобалась тим, що тут не тільки наше місце, не тільки наш, так сказати, символ, а символ також і у прапорі. Сергій – поціновувач фотомистецтва. Ділиться, коли потрапив на виставку, ніби повернувся у ті часи, коли була лише темрява та маленький промінь світла. Перші враження – те, що це наше теперішнє, яке від нього нікуди не діться, і насправді це одночасно дуже красиво і дуже страшно. Дійсно, дивлячись на ці картини, на ці панно, те, що приходить перше на ум, це ніколи знов. Авторка однієї зі світлин – Олена. Вона з Запоріжжя. Ділиться, створити таке фото було покликом душі. Це був якраз в той період, коли тотальний блекаут був по всій Україні, і ми з чоловіком виїхали в місто, ну, звісно, щоб зафіксувати це, тому що це вже стало частиною нашого життя. Тому ця цікава така гра світла та темряви от зробила такий кадр. Енергетики кажуть, працювати у таких умовах було складно як фізично, так і психологічно, бо навколо лише темрява. І повертати містам електрику надскладно. Саме це і зобразили на фотокартинах – боротьбу за світло. Дуже багато пошкоджено обладнання в Нікопольському регіоні під час обстрілів. І коли ми втрачаємо якийсь елемент на підстанції, то приходиться дуже важко працювати нашим інженерам, майстрам, електромонтерам для того, щоб відновити електропостачання. Аби показати наслідки російського терору та закарбувати це в пам'яті кожного, ДТЕК відкрив виставку «Сміливі нести світло». Ідея виникла ще рік тому, ділиться гендиректор компанії. Коли ми побачили, в яких важких умовах працюють, ну, ми працюємо і наші люди працюють після обстрілів, після ракетних атак, коли вони відновляють лінії електропередач, там, трансформаторні підстанції, тому нам здалося, що це такий, ну, суттєвий період в нашому житті, тому виникла така ідея і вирішили, що це треба увіковічити. Нині роботи, зроблені у темряві, бачили вже у Києві, Львові, Харкові. І відтепер у Дніпрі. Наступні чекатимуть в Одесі. Це відбувалося по всій Україні, і ми маємо це зафіксувати для історії. Проєкту увійшло більше 30 фотографів, прийняло участь, і біля сотні фотографій. Тобто це досить великий проєкт, який показує Україну, якою ми бачили її минулої зими і яку ми проживали. На виставці також представили й одноіменну книгу фоторобіт про героїчну працю енергетиків. Побачити видання та світлини можна у Дніпровському художньому музеї. Середи по неділю з 10 до 17.30. Вона триватиме 3 тижні. Альбіна Гриненко, Юрій Смирнов, Open News, телеканал «Відкритий».